Коменданта Миколу в громаді знали всі як відповідального та мудрого військового стратега. Коли росіяни були близько, він почав організовувати евакуацію, щоб українські захисники могли ефективніше працювати. Для того, щоб пояснити все людям, Микола організував збори. Розповів, чому евакуація цивільних значно полегшить роботу військовим. Пояснив, що потрібно дуже відповідально поставитися до збирання речей і взяти лише необхідне – документи, гроші, ліки, одяг, воду та харчі на 3 дні. Дітям покласти до рюкзаків записку з контактами батьків і сфотографувати дитину перед виїздом. А в кого є домашні тварини – подбати про переноску, документи на тварину, запас корму та води. Він роздав усім буклети з контактами штабів із питань евакуації в різних регіонах. Цивільні виїхали. У дорозі вони допомагали одне одному. Ділилися паливом, їжею та ліками. Після того, як цивільні евакуювалися, військовим стало легше впоратися з росіянами. Тож невдовзі ті люди, які виїхали, змогли повернутися додому. Герої спротиву серед нас.